Дозвольте розпочати засідання разової спеціалізованої вченої ради ДФ705209 Хмельницького національного університету. Перед тим, як відкрити офіційну частину засідання, дозвольте оголосити наказ МОН України номер 1198 від 28.09.2020 року про утворення спеціалізованих вчених рад для присудження ступеня доктора філософії. Відповідно до пункту 6, пункту 2 та пункту 5 порядку проведення експерименту, з присудження ступеня доктора філософії затверджено постанову Кабінету Міністрів України від 6 березня 2019 року номер 167. Наказую утворити спеціалізовану вчену раду ДФ705209 Хмельницького національного університету справу прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації Мельничук Ольги Васильівни на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 01 освіта педагогіка за спеціальністю 011 освітні педагогічні науки. Склад спеціалізованої вченої ради ДФ705209. Голова ради Бідюк Наталія Михайлівна, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри іншомовної освіти та міжкультурної комунікації Хмельницького національного університету. Рецензенти Андрійчук Ірина Васильівна, доктор педагогічних наук, професор, професор кафедри технологічної та професійної освіти декоративного мистецтва Хмельницького національного університету. Рецензент Третько Віталій Віталійович, доктор педагогічних наук, професор, декан факультету міжнародних відносин Хмельницького національного університету. Опоненти Кучай Олександр Володимирович, доктор педагогічних наук, доцент, професор кафедри педагогіки Національного університету біоресурсів і природокористування. Раді вітати вас, Олександр Володимирович, у Хмельницькому національному університеті. Опонент Чичук Антоніна Петрівна, доктор педагогічних наук, доцент, доцент кафедри дошкільної освіти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Раді вітати вас, Антоніна Петрівна, у Хмельницькому національному університеті на засіданні разової спеціалізованої вченої ради. Шановні колеги, прошу ознайомитися з проєктом рішення спеціалізованої вченої ради. Проєкт рішення знаходиться у вас на столах. Щодо присудження ступеня доктора філософії з галузі знань 01 освіта педагогіка за спеціальністю 011 освітні педагогічні науки Мельничук Ользі Васильівні. Згідно даних реєстраційної картки, на засіданні присутні 5 членів спеціалізованої вченої ради, затверджених наказом МОН України. Доктор, офіційні опоненти – доктор педагогічних наук, доцент Кучай Олександр Володимирович, доктор педагогічних наук, доцент Чичук Антоніна Петрівна, рецензенти – доктор педагогічних наук, професор Андрійчук Ірина Васильівна, доктор педагогічних наук, професор Третько Віталій Віталійович. Отже, кворум є. Є пропозиція відкрити засідання разової спеціалізованої вченої ради. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Проти немає, утримався немає, отже, рішення приймається одноголосно. Усі необхідні заходи щодо забезпечення епідеміологічної безпеки застосовані. На порядку денному захист дисертації на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 01 освіта педагогіка за спеціальністю 011 освітні педагогічні науки Мельничук Ольги Васильівни. Тема дисертації – система підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії. Науковий керівник – Яциша Наталія Пилипіна, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри іноземних мов, гуманітарних спеціальностей Волинського національного університету імені Лесі України. До спеціалізованої вченої ради надійшли такі документи. Заява здобувача щодо проведення його атестації, копія першої сторінки паспорта громадянина України, копія диплома спеціаліста, витяг з наказу про зарахування до аспірантури, академічна довідка про виконання відповідної освітньо наукової програми, висновок наукового керівника двох примірниках, висновок про наукову новизну, теоретичне і практичне значення результатів дисертації двох примірниках, дисертація в друкованому електронному вигляді, копії наукових публікацій за тему дисертації. Усі документи відповідають встановленим вимогам МОН України. Дисертація до захисту подається вперше. Шановні колеги, дозвольте зачитати біографічні дані здобувачки. Мельничук Ольга Васильівна народилася 19 липня 1985 року в місті Ківерці Волинської області. Освіта вища. 2007 року закінчила Національний університет Львівська політехніка за спеціальністю прикладна лінгвістика і здобула кваліфікацію фахівця в галузі перекладу англійська-німецька мова та комп'ютерної обробки мовної інформації.
етапу трудової діяльності. З березня 2008 року по серпень 2014 року викладач англійської мови Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. З вересня 2015 року по теперішній час асистент кафедри іноземних мов гуманітарних спеціальностей Волинського національного університету імені Лесі Українки. Тема дисертації затверджена 25 лютого 2016 року на засіданні Вченої ради Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Мельничук Ольга Васильівна завершила виконання освітньо-наукової програми 30 вересня 2020 року. 20 січня 2021 року відбувся фаховий семінар з попередньої експертизи дисертації, поданої на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знання людини, освіта, педагогіка за спеціальністю 011 освітньої католичної науки Хмельницького національного університету, на якому дисертацію рекомендовано до розгляду та запису у разовій спеціалізованій вченій раді. Документи подані здобувачем до ради 4 березня 2021 року. Висновок про наповнену визнану, теоретичне і практичне значення результатів дисертації, анотація дисертації, електронний примірник дисертації, відгуки опонентів розміщені на офіційному сайті Хмельницького національного університету. Основні результати дисертації представлено в 13 працях, з них 12 одноосібних, одна у співавторстві. До таких публікацій належать 2 методичні рекомендації, 4 статті видання включені до переліку фахових видань України, одна публікація у зарубіжному виданні, 6 опублікованих праць, які засвідчують апробацію матеріалів дисертації. Дотримано вимоги пунктів 9-18 порядку проведення експерименту з присудження ступеня доктора філософії, що затверджені постанови Кабінету міністрів України від 6 березня 2019 року номер 167. Дисертація відповідає вимогам наказу Міністерства освіти і науки України номер 40 від 12.01.2017 року про затвердження вимог до оформлення дисертації. Чи є у членів ради запитання стосовно поданих документів? Ні, немає. Немає. Дякую. За погодженням із здобувачем захист відбуватиметься державною мовою. Для викладу основних положень дисертації слово надається здобувачеві Мельничук Ользі Васильівні. Вельми шановна Наталі Михайлівні, високоповажні члени спеціалізованої вченої ради, шановні присутні. Вашій увазі пропонуються результати дослідження на тему «Система підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії». Вивчення та правильний аналіз теорії та практики світової педагогічної спадщини має вагоме науково-практичне значення, оскільки допомагає глибше зрозуміти діалектику загальних закономірностей і конкретних особливостей розвитку педагогічного процесу та його основних тенденцій. Незважаючи на суттєві відмінності підготовки викладачів у Великій Британії та Україні, історичні, культурні, наукові, соціальні, функціональна спільність систем вищої освіти обох держав дає можливість творчо використати досвід підготовки викладачів Великої Британії, а також сприяє вдосконаленню і покращенню університетської системи в Україні загалом. Об'єктом дослідження, слайд другий, обрано професійну підготовку викладача в університетах Великої Британії. Предметом визначені дидактичні засади підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії. Мета полягала у виявленні особливостей підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії та обґрунтуванні можливості використання конструктивних ідей британського досвіду в Україні. На основі об'єкту, предмета і мети визначено 5 завдань дослідження. Дозвольте їх не зачитувати, а схарактеризувати їхню реалізацію в процесі дослідження. Вивчення стану опрацювання проблеми професійної підготовки викладача англійської мови у педагогічній теорії та практиці України та Великої Британії свідчить про зацікавленість багатьох українських і закордонних дослідників актуальними питаннями цієї підготовки. Дослідження підготовки вчителів, зокрема викладачів у Великій Британії, представлено у працях як британських, так і українських науковців. При цьому професійна підготовка викладача англійської мови в університетах Великої Британії українськими науковцями комперативістами не висвітлювалось. Для визначення вимог до підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії та його професійної компетентності було вивчено нормативно-правові документи вищої освіти, які регулюють діяльність закладів вищої освіти.
і викладачів, зокрема. Відзначимо, що у системі вищої освіти Великої Британії є керівний документ, діє кодекс якості вищої освіти, який є орієнтиром для всіх вищих закладів Великої Британії. Кодекс якості охоплює всі 4 країни Великої Британії та заклади вищої освіти Великої Британії, що діють на міжнародному рівні. Кодекс якості дає всім закладам вищої освіти спільну базу для встановлення опису та забезпечення навчальних стандартів, а також якості навчальних можливостей, що вони надають. Національна рамка професійних стандартів характеризує розуміння потреби удосконалості володіння англійської мови, професіоналізм, етичні норми, ставлення до кожного студента як до унікальної особистості зі своїми власними потребами, здібностями, мотивацією та створення для кожного із них різних умов доступу до навчання та власного розвитку. Самостійна рефлексія щодо професійної практики, яка є одним із потужних засобів самовдосконалення, пошуку та втілення нових ідей, а також постійний особистий професійний розвиток та вдосконалення процесів викладання і навчання мови. Частиною коду якості є стандартизовані описи предметних галузей Subject Benchmark Statements, які формулюють для розробників бакалаврських і магістерських освітніх програм загальні вимоги щодо необхідних знань і вмінь навичок випускників, а також випускників, які планують працювати у галузі освіти, орієнтують на професійні стандарти, що дає можливість чітко визначити необхідні професійні компетентності. Незважаючи на те, що стандартизовані описи предметних галузей позбавлені законодавчої своєї юридичної сили, британські заклади освіти керуються їхніми рекомендаціями, так як вони можуть вплинути і покращити якість професійної освіти викладачів і сприятимуть акредитації профільними співтовариствами. Проаналізуємо структуру стандартизованого опису предметної галузі англійська мова для бакалаврів. Вона містить наступні компоненти: цілі, опис, завдання, основні принципи, сфери застосування англійської мови, знання з предмету, професійні навички, форми викладання, навчання та оцінювання. На основі аналізу нормативно-правових документів встановлено вимоги до професійної компетентності викладача англійської мови та до його підготовки в університетах Великої Британії. А саме, розуміння потреби удосконалості володіння англійською мовою, професіоналізм і етичні норми, ставлення до кожного студента як до унікальної особистості зі своїми власними потребами, здібностями, мотивацією та створення для кожного із них рівних умов доступу до навчання та власного розвитку. Постійна рефлексія щодо професійної практики, яка є одним із потужних засобів самовдосконалення, пошуку та втілення нових ідей. Також постійно особистий професійний розвиток та вдосконалення процесів викладання і навчання мови. Визначені загальні вимоги до посади вищої школи, наприклад, університету Варвік. Наприклад, посада старший лектор передбачає наступні критерії: здатність до наукової роботи, здатність до викладання, готовність виконувати адміністративні завдання в університеті та від імені університету, важливі досягнення у науково-дослідницькій роботі, постійно високий рівень досягнень у науковій діяльності, значний внесок у викладацьку діяльність, а також важливий внесок в інші види діяльності, пов'язані із університетським життям. Наприклад, створення та підтримка інтелектуального чи культурного середовища університету. Для лектора-доцента визначені наступні критерії: визнання особливості наукової роботи, а також підтвердження наукової роботи може бути вагомий внесок у дослідження в певній науковій галузі. Для професора це широке визнання та авторитет у наукових колах, ґрунтовні дослідження в певній галузі, наявність великої кількості публікацій. Описані нормативні документи встановлюють систему вимог до якості компетентності суб'єкта діяльності, які в своїй цілісності визначають можливість обіймання певної посади і забезпечують успіх у педагогічній діяльності. Ці якості відбуваються в знаннях, уміннях, здібностях, особистих характеристиках педагога, які в свою чергу, які в своїх інтегральних правах, проявах покладено в основі професійної компетентності. Британські вчені трактують професійну компетенцію як інтегральне поєднання експертних знань, здібностей, установок, що дозволяє людині виконувати трудову діяльність. Також формування знань, умінь і навичок, що необхідні для роботи за спеціальністю, або розвинути співробітництво з колегами і професійним міжособистісним середовищем.
Компетентність модель підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії ми спроєктували на основі формування змісту підготовки, методів навчання, чітко визначених форм організації, основних компетентностей та етапів підготовки можливих результатів підготовки. Мета моделі – підготовка викладача англійської мови здатна ефективно здійснювати педагогічну діяльність у закладах освіти. Відповідно до мети визначено завдання підготовки викладача англійської мови як іноземних. Це поетапне формування у майбутнього викладача англійської мови компетенцій, формування готовності майбутнього викладача англійської мови до професійної діяльності, а також розвиток високого рівня професійної компетентності майбутнього викладача англійської мови. У змісті професійної підготовки викладача англійської мови аналізується сукупність нормативно-правового, навчально-методичного, технологічного забезпечення, спрямованих на набуття умінь, навичок професійних якостей, що складають основи сформованості загальнопедагогічної, загальнокультурної та іншомовної комунікативної компетентності фахівця, здатного професійно організовувати навчання студентів, міжкультурне спілкування англійської мови. Важливим структурним елементом змісту підготовки викладачів англійської мови є навчально-методичне забезпечення. Складається із наступних складників. Це відповідні навчальні плани, програми, матеріали та методичні рекомендації. Навчальні плани професійної підготовки викладачів англійської мови в університетах Великої Британії складаються із циклів психолого-педагогічних та спеціально-предметних дисциплін і педагогічної практики. Важливим складником підготовки викладачів англійської мови в Великій Британії є технологічне забезпечення навчання, яке реалізується через взаємопов'язаний комплекс педагогічних та інформаційно-комунікаційних технологій, які використовують для підготовки викладачів англійської мови в університетах Великої Британії, а також інноваційних технологій та дидактичних ресурсів. Дидактичні ресурси у британських закладах освіти поділяються на друковані інформаційно-дидактичні та ресурси інформаційно-комп'ютерних технологій. Схематичний поділ представлений на слайді. В навчальному процесі закладів вищої освіти Великої Британії поруч із традиційними формами навчання – лекції, семінари, практичні заняття, лабораторна робота – надають перевагу активним методам навчання, спрямованим на інтегрування теоретичних знань з практикою, виконання індивідуальних та групових проєктів, дидактичних ігор, ситуативних, рольових засобів зв'язку, для які характерна наявність доброзичливого середовища, роботи користувача, рольових інтелектуальних, мозкова атака, інтелектуальне проектування, також проведення дискусій, круглих столів, різних тренінгів, особливо стосовно психолого-педагогічних аспектів розвитку педагогічної майстерності. Серед методів навчання ми виділяємо словесні, це онлайн-дискусії, мікрогрупове обговорення проблемних ситуацій, наочні, візуальний поведінковий метод, практичні, кібергіди, веб-квести, мікрогрупове обговорення. Визначено професійні компетентності викладача англійською мовою. Ми розділили їх на групи. Професійно-комунікативна група компетентностей – це сформовані навички спілкування загальнопрофесійних комунікативних, досконале знання структури англійської мови, особливості її вжитку в професійних і академічних дискурсах. Технологічна група компетентностей – це вміння планувати та організовувати навчальну діяльність студентів, ґрунтуючись на аналізі навчальних потреб студентів, застосування сучасних технічних засобів навчання і навчально-програмне забезпечення, адаптивна група компетентностей – використання методів аналізу, синтезу, узагальнення інформації і також дослідницька група. Підготовка майбутніх викладачів до професійної діяльності передбачає такі етапи. Це професійно орієнтований, теоретико-практичне формування професійної компетентності і всі етапи дають результат – готовність майбутніх викладачів до професійної діяльності. Модель підготовки викладача англійської мови в системі вищої освіти Великобританії представлена на сайті.
Для виконання четвертого завдання нашого дослідження щодо визначення специфіки підвищення кваліфікації та професійного розвитку викладача англійської мови у британському досвіді, з'ясовано, що майже кожен викладач розробляє власну програму або модель професійного розвитку професорського викладацького складу. Викладачам надаються такі можливості професійного розвитку: курси, конференції, професійне спілкування, методичні об'єднання, дисциплінарні спільноти, консультації експертів, особисте дослідження, навчання за допомогою дії, навчання за допомогою викладання, стажування, ведення щоденника молодого викладача. На основі узагальнення результатів порівняльного педагогічного аналізу підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії та України виявлено подібні та відмінні особливості. Наприклад, заклади, що забезпечують підготовку викладачів англійської мови у Великобританії – це вищі педагогічні школи, інститути, університет. В Україні – інститути, університети, педагогічні або національні. Освітні рівні – бакалавр у Великобританії – 3 роки, в Шотландії – 4 роки, магістр – 2 роки. В Україні бакалавр 4 роки і магістр 1,4 роки. Наявність стандарту підготовки викладача іноземної мови. У Великобританії функціонує єдиний стандарт професійної підготовки викладачів іноземних мов з 2004 року. В Україні відсутній єдиний стандарт професійної підготовки викладача іноземних мов. Щодо структури підготовки викладача англійської мови, у Великобританії це вузька спеціалізація. В Україні двопредметна спеціалізація, де перша спеціалізація – це англійська мова, друга спеціалізація, наприклад, друга іноземна мова. Серед навчальних програм в Україні і у Великобританії надається автономія у виборі навчальних програм та підбору підручників. У результаті здійсненого дослідження обґрунтовано можливості впровадження конструктивних ідей британського педагогічного досвіду для досконалення професійної підготовки викладача англійської мови на рівні освітніх закладів. А саме, законодавче забезпечення, структура професійної підготовки викладачів англійської мови, а також зміст, форми, методи, технології професійної підготовки педагогів англійської мови. Результати дослідження впроваджено у 4 закладах вищої та професійної освіти України. Основні наукові результати дослідження висвітлені в 13 наукових публікацій. Доповідь завершена. Дякуємо за увагу. Дякуємо вам, Ольга Васильівна. Шановні колеги, прошу визначитися щодо запитань. Доктор педагогічних наук, доцент Кучеренко Олександр Володимирович. Ольга Васильовна, скажіть, будь ласка, у своєму дослідженні серед інноваційних технологій використання у закладах вищої освіти Великобританії ви називаєте case study. Обґрунтуйте, будь ласка, свою думку і, можливо, наведіть приклади використання. Так, дякую за запитання. Шановний Олександр Володимирович, так, у Великобританії широко використовують case study і поширена одна з моделей – це модель Мюнтера. Так, наприклад, можна взяти лекцію для характеристики. Це означає, що передбачається під час лекції 4 етапи. Це сама постановка завдання. Друге, що можна взяти з цієї лекції. Третє, коригування. І четверте, остаточне коригування на лекцію з метою вдосконалення своїх навиків і використання в майбутній діяльності. Дякую. Так, дякую ще на запитання. У мене буде уточніть, будь ласка, як відбувається сертифікація вчителів англійської мови у закладах вищої освіти Великої Британії? Які тести вони складають? Дякую за запитання. У Великобританії обов'язкові є два сертифікати, навіть один сертифікат для навчання, для викладачів, які бажають викладати англійську мову, це сертифікат з англійської мови для дорослих, а також диплом для викладачів. Він виділяється 100-120 годин
на навчання, проводять тестування спеціальні екзаменаційні установи і спеціальні екзаменаційні установи, і в головним аспектом є співбесіда, під час якої визначають, чи визначають рівень володіння англійською мовою, і також бачення, визначають, чи готовий викладач до свого майбутнього професійного вдосконалення і розвитку. Дякую, я задоволений. Ви задоволені, добре, дякую. Доктор педагогічних наук, доцент Чичук, пане Василь, у мене до вас два запитання. Перше запитання, уточніть, будь ласка, які саме ідеї британського досвіду, на ваш погляд, є найбільш конструктивними для вдосконалення професійної підготовки викладачів англійської мови в Україні саме? Дякую за запитання. Так, внаслідок аналізу можна виділити такі конструктивні ідеї для вітчизняних закладів вищої освіти, саме технологізація освіти, активно домінуючі активні форми навчання, також гнучкість вищої освіти, наукові дослідження в інноваційній діяльності та викладання. І наступне запитання. Чим викладач англійської мови Великої Британії відрізняється від вітчизняного викладача і скільки він може викладати мов? Дякую за запитання, Тоніна Петрівна. Викладач англійської мови у Великобританії відрізняється від викладача англійської мови в Україні ще при моменті вступу в магістратуру. Тому що тільки після закінчення магістратури фахівець має право викладати в університеті. При вступі у магістратуру у Великобританії вимагається практичний досвід. В Україні такого досвіду не потрібно, тобто випускник бакалавра вже має право вступу до магістратури. Також термін навчання у Великобританії це триває до 2 років навчання, в Україні, як вже було сказано, рік і 4 місяці. Також існує вже встановлено нормативно-правове забезпечення процесу викладання. Викладач дотримується певних стандартів, які визначають і критерії викладання і тому подібне. Щодо мов, то у Великобританії це вузька спеціалізація, тобто може викладати тільки одну мову, а в Україні передбачена друга іноземна мова, крім англійської мови. Ви задоволені, більше немає запитання. Добре, дякую. Доктор педагогічних наук, професор Андрущук Ірина Васильівна. Дякую, доктор Михайло. Порадуйте, в своєму дисертаційному дослідженні ви презентовано три моделі підготовки викладачів англійської мови в університетах Великої Британії. Зокрема, це такі моделі паралельна, послідовна і альтернативна. Схарактеризуйте, будь ласка, тільки коротко. Дякую за запитання, Ірина Васильівна. Так, у Великобританії існує 3 моделі підготовки викладачів англійської мови. Це паралельна модель, послідовна і альтернативна. Паралельна модель, після закінчення паралельної моделі, здобувач отримує бакалавра освіти. Після паралельної він має право, йому присуджується 1-й ступінь, і він має право продовжити річне професійне навчання із одержанням відповідного сертифікату. І також альтернативна модель, коли в Великобританії поєднують схему контрактного навчання, ліцензованого навчання, а також схему для викладачів, які пройшли навчання і не входять до європейського товариства. Дякую, я задоволена, що дозволите
Шановні, у мене є до вас питання. Зрозуміло, що важливу роль в професійній діяльності викладача займає методична робота. І тому в контексті цього я прошу вас окреслити рекомендації до методичної підготовки викладача на рік-кормату. Дякую за питання. Так, мій рекомендація – це використання активних форм навчання. Це олігір, це кейс-стадія, це різні ситуативні дискусії, кібергіди. Тобто це ми тобі кібер-практикувати? Так. Я запитаю, є задоволені. Добре, доктор Поричник, нам працює трішки. Вітаю, Віталійович. Дякую, Наталенко. Ольга Васильівна, скажіть, будь ласка, в своєму дослідженні ви констатуєте, що британська система вищої освіти має тривалі університетські традиції. Вона раніше всіх європейських країн надійшла шлях реформ освітніх, впровадження інновацій. У групі Дрібовецька цю думку. Так, дякую за запитання, пан Віталійович. Так, в Великобританії особливостями реформування – це інтегрування до європейського освітнього простору. Разом з тим вони намагаються поєднати баланс між інноваціями і вже сталими традиціями. Існує законодавча база для реформ освіти і провідними ідеями це масовість, перехід від елітної форми навчання, оскільки вона не виправдала свої сподівання, до бінарної і вже згодом до єдиної, єдиної елітної моделі, яка орієнтується на ринок праці. І ще одна запитання, будь ласка. Яку роль виконує тюта в освітньому процесі заходів вищої освіти Великої Британії і чи може бути цей досвід корисним для вітчизняних заходів вищої освіти? Дякую за запитання. Тютор в Великобританії виконує таку науково-організаційну функцію, оскільки він допомагає визначитися, встановити свою траєкторію навчання. Також після організовує цей процес. І я вважаю, що для України цей досвід був би дуже корисний, особливо для молодих педагогів, тому що у Великобританії тютер передбачено поняття тюторства для молодих педагогів, наставництва, з проведенням їх на початку своєї встановлення своєї професійної діяльності. Дякую. Дякую. Дозвольте мені також задати запитання, такі питання уточнення. Ольги Васильовні, Олесина, в своїй доповіді ви зазначили, що вам розроблено компетентність модель підготовки викладача дослідника англійської мови Великій Британії. Уточніть, будь ласка, про які компетентності, які компетентності ви обґрунтовуєте, розкриваєте в цій моделі, взагалі досліджуєте саме викладача англійської мови? Дякую. Досліджую дослідницьку групу компетентності адаптивну, мовленнєву, організаційну. Адаптивно, так? Так. Можете коротко сказати про адаптивно? Що мова йде? Адаптивно? Так. Це як наукові, як використовує свій, як викладачу, молодому викладачу, наприклад, вдається використати набуті навики професійні в своїй діяльності. Тут йому допомагає тютер, так, я розумію, який вже координує його, так, добре. Дякую. Я так розумію, що ці компетентності, вони відрізняються від тих, які запропоновані в Україні, так, в освітніх програмах, в українських запитах. Немає чому різниця. Так.
Добре, дякую. І в мене тоді ще одне таке також питання уточнення, оскільки ви в анотації, в роботі, в ступі, ви даєте перелік документів, які керуються закладом вищої освіти Великої Британії у підготовці викладача англійської мови. І от, власне, один з таких документів є Національна рамка професійних стандартів для викладачів, у тому числі ви сказали, що в 2004 році вже вироблений стандарт для викладачів англійської мови. То дуже коротко, скажіть, що в цьому стандарті, що закладається в цей стандарт, які основні положення або які вимоги прописані для викладачів англійської мови? Дякую за запитання, пане Михайлівно. Так, у стандарті передбачається або закладено розуміння технології навчання, професіоналізм, етичність, сприйняття студента як унікальної особисті зі своїми баченнями, зі своєю мотивацією, професіональний розвиток. Це володіння досконале володіння англійською мовою для викладача англійської мови. Добре, тобто ці вимоги вони погрубовані, так? Я так розумію. Так. Погрубовані. На сфери вживання, цілі застосування. Добре, дякую. Дякую, шановні колеги, чи є ще одне питання? Немає, дякую вам, Василівна. Шановні колеги, про дисертацію Мельничук Ольги Васильівни з письмовим виглядом надійшли три відгуки. Всі відгуки позитивні, є зауваження, чи є потреба у повному чіткому зачитанні такого відгука? Немає. Тоді, з вашого дозволу, ви будете зачитати тільки перелік організацій та осіб, які підготували відгуки, а також ознайомити зауваження. Відгук від доктора педагогічних наук, професора Бердянського державного педагогічного університету Алли Промаренко. Відгук позитивний, зауважень немає. Відгук від кандидата педагогічних наук, доцента голови циклової комісії словесних дисциплін КСК ЗВО Мінський педагогічний коледж Волинської обласної ради Блешевської. Відгук позитивний, є зауваження. У підрозділі 3.1 розвідниця представила детальні порівняння аналіз структури освітніх професійних програм в університеті Великої Британії та України, що виявили спільні та відмінні ознаки. Можливо, варто було б їх узагальнити у таблиці. Відгук кандидата наук педагогічних наук, доцента кафедри педагогіки Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка Чистякова. Відгук позитивний, зауважень немає. Загалом у надісланих відгуках констатується, що дисертація на тему системи підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії, що повинна на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знання людини світа педагогіка за спеціальністю номер 11 освітньої педагогічної науки, відповідає вимогам наказу МОН України номер 40 від 12.01.17 року про затвердження вимог до оформлення дисертації, а також порядку проведення експерименту з присудження ступеня доктора філософії, постанова Кабінету міністрів України номер 167 від 6 березня 2019 року. В висновках також зазначається, що авторка Мельничук Ольга Васильівна заслуговує присудження ступеня доктора філософії зі спеціальності номер 11 освітньої педагогічної науки галузі знань людини світа педагогіка. Тож для відповіді на зауваження у відгуках та дисертації надаємо слово Мельничук Ользі Васильівні. Будь ласка. Вони, шановна головуюча, вискупувачні члени разової спеціалізованої вченої ради, шановні присутні. Дякуємо науковим працівникам закладів вищої освіти, які надіслали відгуки про дисертацію за ґрунтовний аналіз нашої роботи, змістовні зауваження, позитивні відгуки. Взагалом із зауваженнями погоджуємося, однак щодо них даємо пояснення. На зауваження кандидата педагогічних наук, доцента голови циклової комісії словесних дисциплін Луцький педагогічний коледж Алли Василівни Бляшевської. Пояснюємо, що спільні відмінні риси порівняльного аналізу структури освітніх професійних програм університетів Великої Британії та України представлені у таблицях 3.1 і 3.2. На наш погляд, таблиці більш детально характеризують виявлені спільні відмінні риси. Дякую за увагу, шановна Алла Василівна, і за детальний аналіз нашої роботи. Дякую вам. Шановні колеги, переходимо до обговорення дисертаційного дослідження. Слово надається офіційному опоненту, доктору педагогічних наук, доценту, професору кафедри педагогіки Національного університету біоресурсів природокористування Кучуєву Олександру Володимировичу. Шановна Наталія Михайлівна, шановні колеги,
Дякую за запрошення, за можливість долучитися до роботи разової спеціалізованої вченої ради. Дозвольте перейти до відгуку офіційного опонента. Проблема підготовки викладача англійської мови і його встановлення подальшого професійного розвитку завжди була, є нині і завжди буде актуальною в усьому світі, в Європі і, безумовно, в Україні. Незаперечним є положення про те, що педагогічна освіта має бути пріоритетом в освітній політиці кожної держави. Для сучасної вітчизняної освітньої системи характерним є прагнення інтегруватися у світовий та європейський освітній простір. Динамічні зміни і трансформації в усіх сферах життєдіяльності українського суспільства потребують переосмислення змісту освітнього процесу. Це зумовлює необхідність модернізації системи освіти України з урахуванням прогресивних і конструктивних ідей розвинених країн світу в реалізації державної освітньої політики щодо професійної підготовки педагогів. У цьому контексті важливе значення мають результати дослідження британських учених, які цілеспрямовано працюють над пошуком оптимальних шляхів удосконалення професійної підготовки вчителів. Водночас аналіз наукових джерел світу, що досвід професійної підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії та можливості використання його в Україні досліджено недостатньо. В цьому контексті дослідження Мельничук Ольги Васильівни є актуальним, а його результати прогностичними. Вагомим є те, що дисертанткою виявлено особливості системи підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії, охарактеризовано зміст та форми підготовки та професійного розвитку викладача англійської мови, описано професійну компетентність викладача англійської мови, розроблено компетентність модель підготовки викладача дослідника англійської мови у Великій Британії, виконано порівняльно-педагогічний аналіз професійної підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії та України, обґрунтовано можливості використання конструктивних ідей британського досвіду для удосконалення професійної підготовки майбутніх викладачів в Україні. Обґрунтованість наукових положень, висновків і рекомендацій забезпечується логікою подання понятівного апарату дослідження. Дисертаційна робота містить нові, раніше не захищені наукові а обґрунтовані результати у сукупності розв'язують актуальну наукову проблему. Отримані результати можуть використовуватися в дослідженнях з теорії та історії педагогіки, порівняльної педагогіки, педагогіки вищої школи, при розробленні освітніх програм за спеціальністю педагогіка вищої школи, мова і література. Матеріали дослідження сприятимуть подальшому реформуванню системи вищої педагогічної освіти в Україні, поглибленню змісту підготовки та професійного розвитку викладачів англійської мови, слугуватимуть базою для дослідження теорії методики професійної освіти, педагогічної компаративістики, загальної педагогіки. Варто наголосити на тому, що дисертанткою спроєктована компетентність модель викладача англійської мови у Великій Британії, описано підготовку учителя англійської мови як базовий етап формування професійної компетентності викладача англійської мови в університетах Великої Британії, інтеграцію методичної та дослідницької роботи у професійній підготовці викладача англійської мови у Великій Британії, форми, методи і технології навчання викладача англійської мови в університетах Великої Британії, а також особливості підвищення кваліфікації та професійного розвитку викладача англійської мови у британському досвіді. Ольгою Васильівною здійснено порівняльний аналіз підготовки викладача англійської мови у Великій Британії та Україні. Представлено методичні рекомендації щодо використання прогресивних ідей британського досвіду підготовки викладача англійської мови у системі вищої педагогічної освіти України. Високо оцінюючи рецензовану дисертацію, привертаю увагу до окремих аспектів, що потребують уточнення, пояснення, корекції. Перше. У другому розділі, присвяченому дидактичним засадам професійної підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії, варто було б розробити компетентність модель підготовки викладача дослідника англійської мови в Україні
за аналогією моделі Великої Британії, представленій у параграфі 2.1. Друге. Відзначаючи логіку і глибину наукової розвідки, дисертантка при аналізі підготовки викладачів в університетах Великої Британії в першому розділі дисертації, на нашу думку, дослідниці варто було доповнити його ретроспективним аналізом досліджуваної проблеми, що посилило її обґрунтованість та сприяло виявленню тенденції розвитку. Третє. Вважаємо, що робота значно виграла, якби дослідниця зробила рекомендації і на рівні міністерства з акцентуванням на розробці законодавчо-правового забезпечення підготовки викладача англійської мови, розширення педагогічної складової у навчальних планах підготовки викладача тощо. І останнє, великі за обсягом таблиці бажано розміщувати у додатках, а у тексті дисертації здійснювати їх аналіз. Утім, висловлені зауваження мають дискусійний характер і не знижують науково-теоретичну і практичну цінність дисертаційної роботи. Загалом робота Мельничук Ольги Васильівни на тему «Система підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії» є оригінальним, цілісним, науковим дослідженням, результатом самостійної дослідницької роботи авторки. Дисертація виконана на високому теоретичному та емпіричному рівні, містить нові науково обґрунтовані результати. Зміст дисертаційної роботи відповідає спеціальності 011 освітньої педагогічної науки. Задовольняє усім вимогам наказів Міністерства освіти і науки України і постановам Кабінету міністрів України, а її авторка Мельничук Ольга Васильівна заслуговує на присудження ступеня доктора філософії зі спеціальності 011 педагогічні науки, освітні педагогічні науки, а у знань 01 освіта педагогіка. Дякую за увагу. Дякуємо Олександру Володимировичу і просимо Ольгу Васильівну дати відповіді на зауваження шановного офіційного опонента. Так, відповіді на зауваження офіційного опонента, доктора педагогічних наук, доцента Кушія Олександра Володимировича. Вельми шановна головуюча, шановні члени спеціалізованої вченої ради, сердечно дякуємо шановному офіційному опоненту, доктору педагогічних наук, доценту Кушію Олександру Володимировичу за гарантовний аналіз, принципові зауваження і побажання за позитивну оцінку дисертаційної роботи. І з першим, третім і четвертим зауваженням повністю погоджуємось та врахуємо їх у подальших розвідках. Щодо другого зауваження, надаємо таке пояснення. Ретроспективний аналіз дослідження потребує занурення в історії встановлення і розвитку вищої педагогічної освіти у Великій Британії. Це все вже висвітлено і досліджено українськими вченими компаративістами. Відтак, ми висвітлили побіжно окремі тенденції розвитку педагогічної освіти та підготовку викладачів на сучасному етапі. Щиро вдячний вам, шановний Олександре Володимировичу, за позитивне бачення результатів наших комперативних пошуків. Дякую вам. Олександре Володимировичу, ви задоволені? Дякую. Слово надається офіційному опоненту, доктору педагогічних наук, доценту, доценту кафедри дошкільної освіти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Чичук Антоніни Петрівни. Високоповажний голова та шановні члени спеціалізованої вченої ради, дуже приємно бути сьогодні присутнім з вами і дозволити перейти до відгуку на дисертаційну роботу. Актуальність та доцільність проблеми досвідчення опинує Мельничук Ольгою Васильівною не викликає сумнівів з багатьох міркувань. Одним із пріоритетних завдань, які висуває перед вищою школою Державна національна програма освіти України 21 століття, є ґрунтовна та якісна професійна підготовка фахівців, зокрема майбутніх педагогів філологів. Нині у державній програмі «Вчитель національної доктрини розвитку освіти», в концептуальних засадах розвитку педагогічної освіти України та її інтеграції в європейський освітній простір конкретизовано засадчі вимоги до професійної підготовки сучасного педагога, суб'єкта особистісного та професійного зростання. На основі аналізу наукових здобутків вітчизняних та зарубіжних учених актуалізовано важливість вивчення британського досвіду підготовки викладача англійської мови. Незважаючи на суттєві відмінності підготовки викладача англійської мови у Великій Британії та Україні,
функціонально подібні системи вищої освіти обох держав дає можливість творчо використовувати конструктивні ідеї британського досвіду для удосконалення професійної підготовки викладачів англійської мови в Україні. Тож, звернення Ольги Васильівни до комплексного вивчення проблеми підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії є безперечно актуальним. Виконана робота відрізняється суттєвою різницею. Поміж ключових отриманих наукових результатів слід зазначити такі, що уперше виявлено особливості системи підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії. Також охарактеризовано змісти форми підготовки професійного розвитку викладача англійської мови. Описано професійну компетентність викладача англійської мови, розроблено компетентність модель підготовки викладача-дослідника англійської мови у Великій Британії. Виконано порівняльно-педагогічний аналіз професійної підготовки викладача англійської мови в університетах Великобританії та України. Обґрунтовано можливості використання конструктивних ідей британського досвіду для удосконалення професійної підготовки майбутніх викладачів англійської мови в Україні. Уточнено змістове наповнення поняття професійна підготовка викладача англійської мови, професійна компетентність викладача англійської мови. Аналіз тексту дисертації та змісту публікації Ольги Васильівни свідчить про наукову достовірність викладених результатів. Цьому, зокрема, сприяло опрацювання широкого кола джерел, 250 найменувань, з них 86 іноземною мовою. Поглиблює розуміння досліджуваної проблеми, збагачує зміст дисертаційної роботи матеріал, який представлений у додатках, зокрема 24 додатки. Викладене вище дозволяє стверджувати, що дисертаційна робота Мельничук Ольги Васильівни містить наукові нові, раніше не захищені наукові положення. Обґрунтовані результати у сукупності розв'язують актуальну наукову проблему підготовки викладача англійської мови в університетах Великобританії. У дисертації на основі аналізу наукових здобутків вітчизняних та зарубіжних учених актуалізовано важливість вивчення британського досвіду підготовки викладача англійської мови. Встановлено, що структура професійної підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії є багаторівневою – бакалавр, магістр, доктор. Проаналізовано структуру академічних посад в університетах Великобританії. Виявлено, що існують загальні вимоги щодо обіймання посад викладача англійської мови, проте кожен університет висуває власні критерії. Зазначено, що в університетах Великої Британії пропонують програми підготовки викладача англійської мови, які ґрунтуються на вимогах професійних стандартів. З'ясовано кваліфікаційні вимоги до професійних знань і цінностей викладача згідно з національною рамкою професійних стандартів для викладачів. Проаналізовано структуру предметної галузі «Англійська мова» для бакалаврів. Описано також три моделі підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії – паралельна, послідовна, альтернативна. Проаналізовано форми професійного розвитку викладача англійської мови. Запропонована модель підготовки викладача-дослідника англійської мови в системі вищої освіти Великої Британії, що включає низку взаємопов'язаних компонентів, які забезпечують зміст, процес і результат технології професійної підготовки на основі дослідницької діяльності, валідність результатів дослідження. Здійснено порівняльно-педагогічний аналіз підготовки майбутніх викладачів англійської мови в університетах Великої Британії та України, зокрема спільні та відмінні підходи. Аналіз дисертацій та наукових публікацій дисертантки, у яких висвітлено основні наукові результати дослідження, не дає підстав констатувати допущення неї порушень академічної доброчесності. Зокрема, дисертації містять посилання на джерела інформації за кожним випадком використання ідеї, тверджень, відомостей, відповідає нормам законодавства про авторське право та суміжні права.
Основні наукові результати дослідження Ольги Василівни висвітлено в 13 публікаціях. Привертаю увагу практичне значення дослідження, яке полягає в розробленні методичних рекомендацій з досвіду підготовки викладачів іноземної мови до педагогічної діяльності у Великій Британії. Отримані результати можуть використовуватися в дослідженнях з теорії та історії педагогіки, порівняння педагогіки, педагогіки вищої школи при розробленні освітніх програм за спеціальністю педагогіка вищої школи «Мова і література англійська». Послуговує на схвалення повнота викладання основних положень і результатів дослідження, що забезпечує їх широкою апробацією шляхом виступів на науково-практичних конференціях різних рівнів. Загалом дисертаційне дослідження здійснено на невисокому науково-теоретичному рівні. Проте, оскільки деякі його положення є дискусійними, що пов'язані із означенням дисертації власної позиції щодо окремих досліджуваних проблем, варто зробити певні зауваження та помічання з метою подальшого удосконалення умовної проблематики. Перше, звернення здобувачки до вивчення британського досвіду щодо професійної підготовки викладачів англійської мови є обґрунтованим та своєчасним. Проте варто було підсилити актуальні дослідження на науково-теоретичному та професійно-педагогічному рівні та більше уваги приділити методологічному обґрунтуванню проблем. Наступне. У першому розділі дисертації здійснено ґрунтовний бібліографічний аналіз досліджуваної проблеми. Проаналізовано велику кількість праць українських і зарубіжних учених щодо підстави для обґрунтування методологічних засад дослідження. На нашу думку, цей аналіз набув більшої довершеності та аргументованості за умови посилення авторки міркувань щодо виявлених і систематизованих позицій науковців. Наступне. Узагальнюючи результати наукових пошуків із складної проблеми системи підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії, доречно, на нашу думку, було сформулювати провідні тенденції такої підготовки як у досліджуваних зарубіжних країнах, так і в Україні. У параграфі 2.4 Ольга Василівна поверхнево описує форми, методи і технології навчання майбутніх викладачів англійської мови засобами дистанційного навчання. Робота б значно виграла, якби автор зосередила свою увагу на окремих з них і конкретизувала. Наступне. Заслуговує на схвалення виконаний у розділі 3 порівняльно-методологічний аналіз професійної підготовки викладачів англійської мови в університетах Великої Британії та України, виокремлення подібного та відмінного у досвіді двох країн. Водночас, попри визначені переваги, бажано було б здійснити критичний аналіз такої підготовки, розкрити ставлення автора до виокремлених ознак професійної підготовки викладачів англійської мови. Звісно, висловлюємо зауваження і побажання не применшують загальної високої оцінки рівня виконання дисертаційної роботи, її теоретичної цінності і практичної значущості. На основі вивчення поданої роботи можна дійти висновку, що дисертаційна робота «Система підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії» є завершеним науковим дослідженням, виконаним автором самостійно на актуальну тему. У роботі отримані нові науково обґрунтовані результати, що в сукупності вирішують важливу наукову проблему за змістом, обсягом, обґрунтованістю наукових положень, достовірністю, оформленням та повнотою викладу. Дисертаційне дослідження заслуговує позитивні оцінки, відповідає вимогам наказу Міністерства освіти і науки України, а її автор Мельничук Ольга Васильівна заслуговує присудження наукового ступеня доктора філософії зі спеціальності 011 освітньої педагогічної науки, а 09 освіта педагогіка. Дякую за увагу. Дякую, Антоніна Петрівна.
І запрошуємо Ольгу Васильівну дати відповіді на зауваження шановного офіційного опонента. Відповіді на зауваження офіційного опонента, доктора педагогічних наук, доцента Шишук Антоніна Петрівна. Вимушена на головуюча, шановні члени спеціалізованої вчені ради. Відповідаючи на зауваження і побажання, висловлені шановним офіційним опонентом, доктором педагогічних наук, доцентом Шишук Антоніна Петрівна, даємо таке пояснення. Із першим, другим і третім зауваженнями повністю погоджуємося та враховуємо їх у подальших розвитках. На четвертим зауваженні пояснюємо, що вивчення особливостей дистанційного навчання є цікавим та актуальним. Проте ця проблема може слугувати предметом самостійного пошуку. Ми враховуємо це в подальшому пошуку. На п'яте зауваження надаємо пояснення, що критичний аналіз підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії та України, ставлення автора до виокремлених ознак професійної підготовки викладачів англійської мови представлено у вищих рекомендаціях. Висловлюємо вам, шановна Антоніна Петрівна, щиру вдячність за глибокий та об'єктивний аналіз результатів роботи, корисні і перспективні поради. Дякую за увагу. Дякую, Ольга Васильовна. Ви задоволені, Антоніна Петрівна, відповідно? Задоволені. Добре, дякую. Шановні колеги, продовжуємо обговорення. До слова запрошується доктор педагогічних наук, професор Андрій Щук, Ірина Васильівна. Дякую, Ніна Михайлівна. Я хотіла б декілька слів сказати, акцентувати увагу на тому, що сьогоднішній тема дисертаційного дослідження ми очікували Васильовна, вона надзвичайно важлива. Причому актуальність я би зазначено можна розглядати в таких трьох аспектах. Перший – це англійська мова, яка є засобом такої, скажімо так, міжнаціональної комунікації, мова, яка на часі є актуальною, намагається велика кількість її опанувати, і через це є важливо. Другий аспект – це викладачі англійської мови. Не можна опанувати мову, якщо немає відповідно підготовлених педагогів. Через це другий такий чинник, який підвищує, скажімо так, актуальність цієї теми дисертаційного дослідження, що саме йде мова про підготовку викладачів, які здатні формувати вищі вміння володіти іноземною мовою, зокрема англійською. Ну і третій аспект – це безпосередньо, що відбувається досвід університетів Великої Британії. Країна, яка є передовою в освіті, в формах, методах навчання, підготовки кваліфікованих педагогів. Через це, виходячи з наведених міркувань, тема дисертаційного дослідження є на часі важливою і актуальною. Інший момент, який я б хотіла відмітити, що дійсно дисертаційне дослідження для Васильівни містить наукове положення та наукове обґрунтовані результати, які мають істотне значення взагалі для галузі педагогіки в цілому. Чому? Тому що хоча темою дослідження йдеться все ж таки в змісті про викладачів англійської мови, але є форми, методи, технології, які описуються в досвіді Великої Британії, які можуть бути використані в досвіді підготовки інших фахівців. І знову ж таки, в контексті, навіть коли ми говоримо акредитації відповідних програм, акредитаційних процесів, коли постає проблема про запозичення досвіду інших освітніх програм, досвіду інших країн, це є на часі, і саме от такі дослідження перевіреного характеру, вони дають нам змогу використати дійсно інноваційні такі здобутки інших зарубіжних країн, зокрема в даному випадку Великої Британії. Ну, що хотіла ще відмітити, це те, що дійсно викликає повагу джерел, які проаналізовані іноземною мовою. 15 додатків теж говорять про те, що великий обсяг різних і освітніх програм, різних методичних напрацювань наведено там і можуть бути використані в подальшому і подавати практикам і науковцям. Хотіла відмітити, що науково-цінні дисертаційні дослідження складає і в контексті того, що там детально схарактеризовано саме форму професійного розвитку викладача англійської мови, такі як курси та конференції, професійне спілкування, методичне об'єднання, дисциплінарні спільноти, консультації експертів, стажування, ведення щоденника молодого викладача, знову ж таки, що можуть бути дійсно таким цінним процесом.
процесі підготовки не лише викладачів англійської мови, які вже зазначали, а й інше. Ну і не менш важливим є те, коли ми говоримо, намагаємося, скажімо так, реалізувати дескриптори національної ознаки кваліфікації, якщо вони не телемахально задавали питання, дійсно в дисертаційному дослідженні також детально проаналізовано ці кваліфікаційні вимоги до рівня знань, вміння, оцінності викладача, а ж з позиції національної рамки професійних стандартів Великобританії. Наприклад, це теж на часі в контексті тих самих акредитаційних процесів є дуже актуальним. Через це вважаю, що тема дослідження актуальна, важлива, цінна, має як наукову, так і практичну цінність в контексті навіть виданих тих двох методичних рекомендацій, які можуть бути таким покроковим посібником для реалізації цих провідних ідей досвіду Великої Британії. Ну і хотіла би відмітити взагалі 13 публікацій від самої здобувачки. Це теж говорить про те, що вона що самі результати пройшли широку апробацію. Тому роботу буду підтримувати. Дякую. Дякую, Валентина, доктор педагогічних наук, професор Тичко, Наталія Танченко, це нас побудувати також. Дякую, Наталія Михайловна. Я підтримую Ірину Васильівну, тому що актуальна, робота актуальна, певність викликає сумнівів, оскільки в сучасних умовах розвитку загальноєвропейської і глобальної взаємодії та інтеграції України знання якраз англійської мови і викладання визначається як один із пріоритетних напрямів освітньої діяльності держави. Тому мета розвитку професійної підготовки, професійної педагогічної освіти, підготовки вчителів стає створення такої системи, яка б на основі нагромадженого досвіду та актуальних європейських здобутків забезпечувала підготовку, випереджувальну підготовку педагогів, які здатні оцінювати професійну діяльність на нових здійснювати професійну діяльність на нових концептуальних засадах. Дослідження поліпросвітлення воно присвячено цілісному порівняльно-педагогічному аналізу системи підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії. Якраз в роботі актуалізовано важливість вивчення британського досвіду підготовки викладача англійської мови. Виокремлено спільні відмінні підходи в підготовці України, Великої Британії. І на підставі цього аналізу обґрунтовано можливість використання конструктивних ідей британського досвіду для розвитку і досконалення професійної підготовки майбутніх викладачів англійської мови в Україні. Безперечно є навколо новизна і теоретичне значення одержаних результатів. Хотілося б відмітити особливість наукової новизни те, що перше в роботі виявлено важливі особливості системи підготовки викладача англійської мови в університетах Великої Британії. Це такі особливості, як циклічність, багаторівневість, неперервність, збереження балансу між освітніми інноваціями та традиціями, дослідницько-орієнтована підготовка, підтримка професійного розвитку та самоосвіти. Обґрунтовано також можливість використання конструктивних ідей британського досвіду для вдосконалення професійної підготовки майбутніх викладачів англійської мови в Україні. Необхідно відмітити практичне значення і впровадження результатів роботи. Практичне значення полягає в розробленні методичних рекомендацій, якраз досвід підготовки викладачів іноземної мови до педагогічної діяльності Великій Британії. Матеріали дослідження сприяють подальшому реформуванню системи вищої педагогічної освіти, поглибленню змісту підготовки та професійного розвитку викладачів англійської мови і слугуватимуть базою для досліджень старої методики професійної освіти, педагогічної корпоративістики, загальної педагогіки. В заключення хочу ще сказати, що тема дійсно важлива. Дослідження цілісне, завершене, містить нові наукові положення. Зміст дослідження відповідає спеціальності і
що дослідження надачу подорожки заслуговує на присвоєння наукового ступеня доктора філософії. І я буду підтримувати. Дякую, Петро Михайлович. Доктор Петрович, нам включає Олександр Петрович. Дякую. Хочу погодитися з колегами, що робота є на часі, є актуальна, адже більше половини всієї інформації в світі і контакту в інтернеті є англійською мовою. І проблема підготовки вчителя, який буде готувати потім вчення англійської мови, є на часі, є актуальним завжди, і надіємося, що дані, які є в роботі, будуть використані в підготовці вчителя України. Хотілося б звернути увагу також на те, що дисертацію здійснено ґрунтовний порівняльний аналіз підготовки викладача англійської мови. І на основі цього зроблені методичні рекомендації з досвіду підготовки викладачів іноземної мови до педагогічної діяльності в Великій Британії, зокрема, досвіду підготовки викладачів іноземних мов у Великій Британії в магістратурі та докторантурі на прикладі Бірмінгемського університету, університету Кардіфі і університету Стратклайда. І третє, що хотів би звернути увагу, це на ґрунтовні додатки, які підсилюють дисертацію. Робота є завершеним науковим дослідженням, виконаним авторкою самостійно на актуальну тему. У роботі отримані нові науково обґрунтовані результати, що в сукупності вирішують важливу проблему. Я буду підтримувати роботу і буду голосувати за. Дякуємо. Олександр Володимирович, доктор педагогічних наук, доцент Чичук, Антоніна Петрівна. Також погоджуюсь з колегами, що робота актуальна, і слід зазначити, що проблема професійного розвитку викладача вищої школи нині актуальна не лише в Україні, але майже у всьому світі. І в європейському освітньому просторі, так і в Україні зараз актуалізується запит на викладача сразу працювати в різних освітніх сферах і культурах. Отже, безперечно, робота актуальна своєчасно. Цінним є те, що дослідила Ольга Васильівна структуру професійної підготовки, структуру академічних посад, виконала основні види діяльності викладача англійської мови, що може бути використано в Україні. Також хочу погодитися з тим, що розроблені методичні рекомендації є дуже цінними, тому що вони допомагають нам внести той внесок, який є в Великобританії, перейняти їх досвід і використовувати при підготовці фахівців. Тож робота є на часі і робота є завершеною самостійною науковою працею, має вагомі теоретичні і практичні значення для розвитку педагогічної освіти. Тому я буду підтримувати цю роботу. Дякую. Дякую, Антоніна Петрівна. Закону і колеги, дозвольте ще декілька слів сказати також про роботу, оскільки мені ця робота цікава була з декількох позицій, насамперед як з позиції порівнявщика, оскільки робота виконана з порівняльної професійної педагогіки, і з позиції такої практичної значущості роботи, оскільки ми готуємо викладачів англійської мови, і відповідно ця робота цікава нам з позиції тих практичних напрацювань і рекомендацій, які пропонує Ольга Васильівна впроваджувати в практику. Частково, послухавши доповідь і знайомившись з роботою, можу сказати, що деякі ми вже впроваджуємо не тільки в нашому закладі, а і на нашій спеціальності, а і в Україні, оскільки цікавимося дослідом статутки викладачів англійської мови інших країн, інших закладів. Ось. І ті результати напрацювання, які сьогодні представлені в роботі, вони дійсно говорять про те, що, незважаючи на те, що ми все-таки в Україні орієнтуємося власне на британську модель підготовки вчителів і багато чого використовуємо, і це чітко виявляється в тих умовах, які сьогодні висуваються до акредитації освітніх програм, до тих документів, які сьогодні розробляються, і в
професійні стандарти викладача і національна рамка кваліфікації, все-таки це ще раз свідчить про те, що ми орієнтуємося власне на досвід Великої Британії. І багато чого в цьому запозичуємо. І приємно те, що багато чого вже і реалізовуємо. Якщо говорити про конкретну дисертацію Мельничук-Олі Васильовни, тема її система підготовки викладача англійської мови. Відбувалося одне слово «система» говорить про те, що рівень дисертації вже набагато вищий, ніж якби там була просто професійна підготовка викладача. І можу стверджувати про те, що навіть, можливо, усвідомлює, не усвідомлює Васильівна, але все-таки така система дисертації представлена. Скільки вона розкрила цю проблему як на нормативно-законодавчому рівні, тобто показала рівень системи законодавчої, розкрила цю систему на організаційно-педагогічному рівні, тобто показала, як організовується підготовка і схвалює те, що мова йде про декілька моделей такої підготовки, послідовна, альтернативна модель, паралельна модель. Це також те, що в нас поки що не запроваджено і цікаво було б використати особливо альтернативну модель підготовки, альтернативну модель професійного розвитку. Далі, якщо говорити про структурно-змістовий рівень, ми побачили різні аналізи освітніх програм, навчальних планів, змістове наповнення декількох дисциплін, наприклад, в окремих університетів, можна було оцінити, як реалізовується і забезпечується траєкторія індивідуального розвитку, оскільки є також перелік обов'язкових дисциплін, але він не такий великий, як би нам здавалося, цих дисциплін набагато менше, але вони згруповані, вони можна використати як одну дисципліну, можна використати чітково, вибрати і модуль такої дисципліни. Далі, що мене зацікавило, привернуло мою увагу, що на цьому ж структурно-змістовому рівні, наприклад, дисертантка показує про підготовку, розгалуження підготовки практику орієнтованого викладача англійської мови і викладача-дослідника, і, власне, розробляє, показує на компетентність модель викладача-дослідника. Цілком погоджується з Олександром Володимировичем в тому, що цікаво було побачити таку модель і в Україні, але, можливо, і натяк був на те, що нам потрібно ще відправити до розроблення такої моделі, так і подальше свої дослідження, коли Василина нам запропонує представити, яку модель буде більш детально її обґрунтовувати. Так, і що мене ще також зацікавило, це якщо брати практику орієнтованого навчання, то ми почули вже доповіді, що все-таки при вступі в магістратуру претендент має мати практичний досвід роботи педагогічної, це від 3 до 6 років. Це також є таким було нововведенням у нас, але все-таки, якщо це педагогічна професія, то, наприклад, мені імпонує така позиція, що все-таки людина повинна мати такий педагогічний досвід. Навіть це було і непогано, якщо це було вступ на бакалаврат на мене. Колись іспит такий у нас запроваджувався вступний, так, співбесіда на педагогічні якості, цінності претендента на педагогічну спеціальність. Ось тому, підсумовуючи, хочу сказати, що дійсно дослідження відповідає вимогам, які висуваються до дисертації такого рівня, воно відповідає вимогам до дисертації з порівняння професійних педагогіки, цілком відповідає шифру спеціальності освітні педагогічні науки. Ось має практичну цінність, оскільки запропоновано практичні рекомендації, як проваджувати і навчально-методичне забезпечення дисертантку в освітній процес закладів вищої освіти і всім тим критеріям, які висуваються до дисертації на здобуття ступеня доктора філософії. Тому також роботу буду підтримувати. Чи є ще бажаючі продовжити дискусію? Припиняємо дискусію, так? Добре. Є пропозиція завершити наукову дискусію. І, шановні колеги, переходимо до процедури голосування. Так, прошу отримати бюлетені і реєстраційні картки. Писатись в реєстраційних картках про отримання бюлетеня. Сімашку, так, у нас всегда ви можете вийти. Це
ваш бюлетень, який ваш бюлетень. Так, це ваш бюлетень. Так, зараз реєстраційна картка. Реєстраційна картка. Дивимося. Так, ви маєте досвід, ви знаєте, як його готувати. Так, то це все вже зробили. Так, також підпишіться про отримання бюлетня. Розпросили, ви розписали. Добре, дякую. Так, це так. Є, так? Розписалися про отримання розпросили карточку. Дякую. Так, всі розписалися. Відкриваємо скриньку. Так, шановні колеги, прошу звернути увагу, що на скриньки. Раз, один, два, три, чотири, п'ять, дев'ять, так, п'ять, дев'ять. Так, перший, ми можемо запитати, чи покинули? Так, добре. Перший бюлетень згоден. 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 Так, і останній згоден. Тобто 5 бюлетенів позитивного результату. Прошу. Поставити підписи. Не засвідчити підписи. Продовжуємо роботу спеціалізованої ради. Ви будете мовити результати таємного голосування. Отже, щодо присудження Мельничук Лізі Васильівні ступеня доктора філософії галузі знань людини освіти та педагогіка за спеціальністю номер 11 освітньої педагогічної науки. Розгляд бюлетнів 5. Залишилось нероблених бюлетнів. Немає. Виявлено повні бюлетні 5. За 5. Проти. Немає. Недійсних бюлетнів немає. Шановні колеги, спеціалізованою навчальною радою попередньо підготовлений проєкт рішення. З ним ви вже ознайомилися щодо присудження ступеня доктора філософії здобувачці Мельничук Ользі Васильівні. Рішенням будуть внесені всі зауваження рецензентів, опонентів голови спеціалізованої навчальної ради, також результатів таємного голосування. Які є в кого зауваження щодо проєкту рішення? Немає. Добре. Хто за те, щоб проєкт рішення з урахуванням зауважень поважає прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Немає. Утримався? Немає. Отже, рішення приймається одноголосно. Шановні колеги, на підставі прийнятого запиту спеціалізована навчальна рада дійшла висновку вважати, що дисертація Мельничук Ольги Васильівни відповідає вимогам наказу Міністерства освіти і науки України номер 40 від 12.01.17 року про затвердження вимог щодо оформлення дисертацій вимогам пунктів 9.18 порядку проведення експерименту з присудження ступеня доктора філософії затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 6 березня 2019 року номер 167. Так, одноголосно прийняли рішення про присудження Мельничук Ользі Васильівні ступеня доктора філософії галузі знань нульових
1 освіта педагогіка за спеціальністю 0.11 освітні педагогічні науки. Дозвольте привітати Ольгу Васильовну, привітати її наукового керівника, я це ще Наталю Полипіну, з успішним запуском дисертаційного дослідження, а також подякувати вельмишановним офіційним опонентам Кучерю Олександру Володимировичу, Чичу Антоніні Петрівні, рецензентам Ірині Васильівні Віталію Віталійовичу за активну участь у науковій дискусії. Чи є у присутній зауваження щодо порядку ведення засідання спеціалізованої вченої ради? Немає, так? Тоді оголошення засідання спеціалізованої вченої ради оголошується закритим. Дякую всім за увагу. Дякую.